Ось Саша Храпачов мене відвідав, котре. Простір Артвіта живе, відновлюється. Арт-резиденція Карпатський рай теж. Просто простір Артвіта це ширше, це глобальніше, це здоров'я, це життя все в цілому. Краса. І от барви з Сашиних картин мене зігрівають. Почато нову колекцію. Саша, так? Я сподіваюся, що воно буде продовжуватися. Ми вчора про це балакали вечором і буде все добре. А не добро відступить від нас. Всього найкращого, Саша. Бажаю гарно подорожувати по Карпатах і будемо працювати. Я цієї осені хотів би побувати в Закарпатті, до речі, так що то просто суперово. Отож, всього найкращого, будьмо здорові.